Привіт, друзі! Вас вітаю я, а також мурая, бікліф. І також величезні квіти дуже ароматні. Аромат пошириться буквально на відстань від пів метра. Пахне дуже приємними, солодкими ліліями. Десь фокус пропав. Бік-ліф, тому що, як бачите, листок, як кажучи, великий. Ось не пішов новий приріст. Вона дуже любить, як розумію, в разі свого. Габариту рости маленькими і, скажімо так, компактними кущиками. Але якщо подивитися здалеку, то досить симпатична рослина. Як бачите, квіти в неї дуже великі. Я покажу вам на, на десь як мій палець. В мене палець не немаленьким, можете повірити собі. От. Ця рослина у мене десь, напевне, осені. вона трошки підросла. Вже не слава Богу, весна ну як, формально весна, насправді ще морози на, на вулиці. Але мурая вона вже відчуває, що вже саме час їй квітнути, а також давати ягоди. В неї будуть дуже великі ягоди біля 2 см. Для Мураї це великі ягоди. Я розумію, що це не грейпфрут, але все рівно менше з тим. Ось, вона, вже, вона вже квітла трошечки раніше, але якось не дуже так е цікаво було в неї з цвітінням. Я взагалі наместить там в композиції з іншими рослинами, переживаючи непростий зимовий період для нашого територіального поясу, як екваторіального, м'яко кажучи. От. І тому я, проходячи пояс, думаю, що це пахне. Я що понюхав себе, думаю, ой, я, але не зовсім я. І бачу, ось ця мурай розквітла. В принципі, вона безпроблемна. Розмножується мура, як і всі мураї насіння. Проте в мене ще не було цього насіння, але в основному пасинками, які дуже довго вкорінюються, але все-таки дають прирість і чому я теж дуже радий. Тому абсолютно бажаний екземпляр вашої колекції мурай. у вас теж вона буде, Па-па!